Дедалі більше міст в Україні підключаються до тестування 3G-мережі. Бориспіль у Київській області став 28-м населеним пунктом, в якому національний мобільний оператор «Київстар» почав тестувати високошвидкісний інтернет. 3G стартував вже у Києві, Львові та Кам'янець-Подільському. Там вибірково абоненти отримали доступ до мережі третього покоління. А у Броварах тестувати 3G можуть усі користувачі «Київстара». Якщо взяти всю послідовність підготовки мережі до 3G, тестування є передостаннім етапом. Так званий тестовий період, коли вибирається до 2% сім-карток абонентів даного міста, вибираються вони в хаотичному порядку. Людині приходить смс-ка з пропозицією, якщо вона хоче, вона тестує. У майбутньому користувачам 3G не потрібно буде змінювати сім-картки, але телефон має підтримувати відповідну передачу даних. Відповідно до умов тендеру аукціону на 3G ми повинні протягом 18 місяців покрити всі найбільші міста. Власне кажучи, ми досить впевнено йдемо саме в межах цих умов, цього плану, і ми його виконаємо абсолютно точно. Порівняти різницю між 2G та 3G змогли журналісти та користувачі у Кам'янець-Подільському, де відбулася презентація нової швидкісної мережі. Результат не змусив себе довго чекати і приємно здивував учасників. Швидкість вражаюча. До того ж, тестове користування мережею безкоштовне, а трафік необмежений. Та швидкість, яка забезпечується саме завдяки стандарту, який використовуємо ми, а саме 5 мегабіт в секунду від абоненту до базової станції та 42 мегабіта у секунду від базової станції до абонента, є найбільшою швидкістю на сьогоднішній момент. І більшої швидкості досягнути не можна. Тобто це означає, що ми повністю конкурентоздатні на ринку, і технологія забезпечена максимально. У всьому світі технологія 3G лідирує за кількістю передплатників. Фахівці оцінюють перспективи та прогнозують зростання кількості абонентів у подальшому. А також звертають увагу на труднощі, з якими можуть зіткнутись. К концу 2020 року ми очікуємо рост дополнительно 2,4 мільярда абонентів. Тобто можна говорити, що к концу 2020 року це кількість підписок HSP 3G буде порядка 5 мільярдів. При всьому цьому, коли ми говоримо про мобільності, високоскоростних технологіях, не потрібно забувати LTE. Тобто технологія LTE буде розвиватися і відбудеться в наступних роках. Тому що проблема в тому, що на текущий момент кількість терміналів, які підтримують технологію LTE, недостатньо. Свого часу тестування швидкісного інтернету прийде і до Одеси. Але коли саме, в компанії «Київстар» не розголошують. А щодо тарифів на користування 3G, про них користувачі дізнаються перед комерційним запуском мережі.